Хто замовив Катю Гандзюк? Із такими гаслами ввечері 4 листопада в центрі Дніпра вийшли десятки активістів. Акція, кажуть організатори, набула міжнародного масштабу. Нагадати про справу харківської активістки вийшли тисячі небайдужих у 40 містах України, а також у Сполучених Штатах, Канаді, країнах Європи та Австралії. Я нагадаю, наприкінці липня минулого року невідомі облили херсонську активістку Катерину Гандзюк сірчаною кислотою. Врешті, 4 листопада 2018 року, після численних операцій, вона померла в опіковому відділенні Київської клінічної лікарні номер 2. У червні цього року Покровський суд Дніпропетровщини виніс вирок 5 виконавцям нападу на активістку. Усі учасники бойових дій на Сході – у лавах добробатів. Фігуранти отримали від 3 до 6,5 років ув'язнення. У матеріалах справи йшлося про те, що група діяла на замовлення. Однак імена самих замовників слідство не називає і досі. Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк? Ми знаємо про те, що дали мізерні терміни 5 виконавцям цього вбивства. Проте ми досі не знаємо і не покарані винні, тобто замовники цього вбивства. Кожен активіст в Україні може бути так наступним, і після цього ніхто з винних не буде покараний. Саме тому сьогодні в 40 містах України і за кордоном по всьому світу, це як і Канада, США, так і Європа, і Австралія, зібралися небайдужі громадяни. Розслідування справи херсонської активістки тримає в полі зору і світова спільнота. 4 листопада посольства Франції та Німеччини в Україні оприлюднили заяву, що очікують на справедливе покарання замовників. Того ж дня справедливості вимагав і тимчасово повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор у своєму відеозверненні до української влади. Вона була справжньою жінкою великої відваги. Вона присвятила своє життя Україні, пожертвувала собою заради України. Ми вимагаємо справедливості для Катерини і її родини. Ми пам'ятаємо її, і ми будемо продовжувати робити зусилля, щоб Україна стала такою країною, за яку вона віддала життя.